Європейський суд із прав людини зобов'язав Росію терміново помістити до лікарні кримсько-татарського активіста Едема Бакірова. Таке рішення ухвалили напередодні, повідомляє Крим Реалії, з посиланням на адвоката Ісляма Веліляєва. Тепер захисник подасть цю ухвалу слідчому у справі Бакірова та уповноваженій з прав людини РФ Москальковій. Якщо вони не відреагують, звернеться до суду. Нагадаю, ФСБ звинувачує активіста у буцімто незаконному зберіганні боєприпасів і вибухівки.